українців, які з перших днів окупації боролися та вірили, що Збройні Сили України повернуть український прапор на площу Свободи. Ми стаємо ще ближче до нашої перемоги. Європейський парламент нарешті визнає Росію державою-спонсором тероризму. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Повертайтесь у свої печери. Люди, вони думали взяти Україну за 3 дні. Пройшов вже рік. Україна була, Україна є, Україна буде. Завдяки Збройним силам України, завдяки сміливості українського народу та допомоги наших друзів. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Повзуттями, опинившись на платформі, і в суму брудок серця посеред самотності. Вже ось почнеться від їх незворотності. Ніби до повітря доступ перекрив, через руки підірвешся на ворожі мій. Ніби місто охопила революція, падає камінь, лає вулиця.